Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Кандидати на посаду президента Володимир Зеленський і Петро Порошенко пройшли тест на вміст алкоголю і наркотичних речовин в організмі. Це була одна з вимог Зеленського для участі в дебатах перед другим вибором. Перед другим туром виборів. Що показали дослідження в Порошенка та коли оприлюднять результати Зеленського, з'ясовували наші колеги з Києва. 7 ранку до приватної клініки «Євролаб» вишукувалася черга журналістів. О 8 тут має здавати аналізи на вміст алкоголю та наркотиків у крові кандидат у президенти України Володимир Зеленський. Приїздить до клініки на 20 хвилин раніше, ніж планували. За ним рушають журналісти. У клініці медики беруть у кандидата аналіз крові. Я живий, да. Після процедури зупиняється на розмову з журналістами. Здав кров. Все, що потрібно було. Всю кров з мене викачали. Але, слава Богу, в мене її ще багато. Всього у клініці Зеленський пробув хвилин 15. Результати пообіцяв оприлюднити за 3 дні. За годину здавати аналізи приходить Петро Порошенко. Він перевіряв організм на вміст алкоголю та наркотиків у медпункті спорткомплексу «Олімпійський». Після того, як медики взяли у нього на аналіз волосся, кров та сечу, Порошенко вийшов до журналістів. Каже, очікував сьогодні тут побачити і Зеленського. Я сьогодні на стадіоні, я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Після його виступу оголосити результати експрес-тесту вийшов головний лікар Київської наркологічної лікарні Володимир Ярий. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. І більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом. За попередньою інформацією, ця процедура може тривати навіть до 2 тижнів. Проводили аналізи в Олімпійському 4 медпрацівники. По одному з приватної клініки «Борис», клініки «Медіком», лікарні швидкої допомоги та наркологічної лікарні Києва. Використовували кілька способів виявлення психоактивних речовин в організмі. Роксолана Бочай, Дар'я Коваль, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Олександр Тимінський та Валентин Грінберг. Новини. 250 багатодітних батьків в Тернополі за цей тиждень написали заяви, щоб отримати грошову допомогу. Це 1700 гривень, які уряд щомісячно виплачуватиме тим, у кого є третя дитина, якій ще не виповнилося 6 років. Про це сьогодні повідомила начальниця відділу управління соцполітики Уляна Микитюк. Як написати заяву на таку допомогу, знає Богдана Сарабун. Це Тернопільське управління соцполітики. О 10-й годині тут в черзі 7 людей. 4 з них заповнюють заяви. Серед них багатодітна тернополянка Юлія Поправка. У неї 3 дітей. Прийшла, щоб отримати щомісячну грошову допомогу для наймолодшого сина Якова, якому ще не виповнилося року. Тому що зараз такий час важкий і треба користати будь-яку можливість, щоб якось допомогти, тому що старший школяр, є різні секції, цей, наприклад, багато памперсів використовує. Ну і так вже хочеться йому якогось щось смачненького поїсти, вже такий вік, прикорм вводити. Тобто всі ці речі вони вимагають багато розходів. Спеціаліст відділу прийому громадян Наталія Плесюк розповідає, які документи потрібно принести, щоб отримати грошову допомогу. Посвідчення багатодітна сім'я, відповідно, приносять батьки, свідоцтво про народження, ідентифікаційні коди заявника, паспорт, код мати з собою. Начальниця відділу прийому громадян Тернопільського управління соцполітики Уляна Микитюк розповідає, скільки заяв написали в Тернополі з 1 квітня. На сьогоднішній день, станом на 5 квітня, ми прийняли вже близько 250 заяв на звернення цієї допомоги. На Тернопільщині за цей тиждень написали близько 1000 заяв, повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, в день з кожного району надходить близько 30 заяв. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську картку або через Укрпошту. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини.
Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей. З них 4000 мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. Травмований водій, який вчора близько 23-ї години потрапив у дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Миколанецькій в Тернополі, в стані середнього ступеня важкості. Він зараз знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги, повідомила завідувач цього відділення Марина Вінічук. Детальніше в сюжеті. Це лікарня швидкої допомоги, у яку доставили водія. Пацієнт доставлений 4 квітня о 23:35 бригадою екстреної медичної допомоги, обстежений, госпіталізований у відділення екстреної медичної допомоги з діагнозом закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки та забій також грудного відділу хребта. Загальний стан середнього ступеня важкості, проводиться до обстеження пацієнта. Ми знаходимося на вулиці Миколанецька, 29А. Водій автомобіля Mercedes-Benz не поршив з керуванням, в'їхав у пору бікборда, внаслідок чого загинула пасажирка. На момент аварії в автівці перебувала 36-річна дружина водія, повідомив речник Нацполіції Сергій Крата. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля, це дружина водія, який був за кермом, загинула на місці події, отримавши травми, несумісні з життям. Водій наразі перебуває на лікуванні у лікарні, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. За даним фактом, поліцейські порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України для з'ясування всіх обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо взято кров водія на вміст алкоголю та нарковмісних речовин. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Тернопільська команда з легкої атлетики здобула друге місце у другому турі Західноукраїнської ліги, який сьогодні відбувся у Хмельницькому. Про це нам повідомив тренер команди Віктор Антонюк. За його словами, перше місце у команди з Хмельницького, третє у Івано-Франківської команди. Загалом участь у змаганнях сьогодні взяли 6 команд з Вінниці, Луцька, Ужгорода, Івано-Франківська, Хмельницького і Тернополя. Було 10 учасників в команді, було 6 етапів. І за кожен етап сумували, потім ми підбивали підсумки кожного етапу і виводили загальне командне місце. І 7-й етап – це формула, називається така естафета, називається формула. Змагалися в метанні списа, штовханні м'яча, біг з бар'єрами, біг по координаційній драбинці, кидання в ціль, вортекс – це естафета, це метання в ціль, попадали діти. Буде наступний етап в Івано-Франківську. Ми в Тернополі взяли перше місце, в Хмельницьку – друге. Загально ми поки що лідери. Перший тур Західноукраїнської ліги відбувся 15 березня в Тернополі. Тоді наша команда здобула перше місце, друге місце посіла команда з Луцька, третє – з Вінниці. Змагалися учні 5 класів з 6 областей. Третій фінальний етап відбудеться 19 квітня в Івано-Франківську. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 19 годині. Побачимось!